Запоріжанка Віола Каспарова сьогодні прийшла до сімейного лікаря у центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Каже, була температура, та нині болить горло. Мені поміряли температуру, тиск, послухали мене, подивилися горло. Я вперше оформлюю електронний лікарняний. Взагалі на лікарняному була торік. Оглянули швидко. Раніше оглядали, виписували талон на оформлення лікарняного. І я йшла до віконця, де їх видають. Там мені дівчата оформлювали і все. Сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валерія Морозова каже, коли приходить пацієнт, його оглядають, а далі у системі HealthyPro відкривають його сторінку, звіряють дані паспорту та ідентифікаційного коду. Паспорт чи документ, який посвідчує особу, пацієнт має взяти з собою на прийом, каже Валерія Морозова. Далі ми відкриваємо, починаємо прийом, заповнюємо ICPC-щоденник, заповнюємо медичні записи. Після цього ми завершуємо прийом і виписуємо медичний висновок вже. Медичний висновок – це документ, у якому міститься загальний діагноз. Лікар завіряє його електронним підписом. На сформований медичний висновок пацієнт отримує смс-повідомлення, каже заступниця директора з експертизи тимчасової непрацездатності Запорізького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Тамара Лисенко. Висновок містить обов'язкова дата розпочаток лікування і закінчення лікування, на думку лікаря, а це саме дата початкова і кінцева, і є, вона визначає термін непрацездатності. В подальшому синхронізація, електронний підпис і цей медичний висновок поступає до електронного реєстру рисків непрацездатності Пенсійного фонду. Виясняється, чи є особа застрахованою особою в реєстрі загальнообов'язкового соціального страхування. Якщо це так, то формується електронний листок непрацездатності. Якщо ні, то на людину не оформлюється електронний листок непрацездатності зовсім. Сімейна лікарка Валерія Морозова каже, в середньому прийом пацієнта триває 15 хвилин. Це комп'ютер, тому і плюс ще огляд пацієнта. Мені здається, що трохи простіше зараз, тому що не потрібно багато писати, вписувати місце роботи. Потрібно все вводити електронно. Тоді ми писали все вручну карточку, да, ми ввели прийом, і треба було ще написати лікарняний лист. Зараз, щоб видати цей лікарняний лист, потрібно, я розповідала, і ICPC-дневник, щоденник написати, і медичні записи. Тобто це все вбивати потрібно вручну у комп'ютер. Тому і це такий час теж забирається. Якщо система все ж таки пропустила хоча б створити прийом, не виписати, да, до кінця медичного висновку, а створити, у нас є час, аби зайти пізніше і продовжити цей медичний висновок. Тобто там є 7 днів для того, щоб система виправила свою помилку. Людина обов'язково має попередити працедавця, що йде на лікарняний, каже Тамара Лисенко. В подальшому це для пацієнта велике буде перевага, тому що не треба ходити, продовжувати цей паперовий листок, не треба його нести роботодавцю. Це все ліквідовано. Також пацієнт не повинен приходити в день зазначення медичного висновку закінчення лікування на прийом до лікаря. Значить, він лікаря ставить просто до відома лікаря, що я вже одужав, і наступний день він йде на роботу. А в разі більш складного якогось стану, то при закінченні кожен раз висновку лікар оглядає пацієнта і цей висновок міняє дати. Тобто продовження по таку дату і так далі до моменту, коли випадок закінчується. За словами Тамари Лисенко, у працедавців є кабінет страхувальника в реєстрі електронних послуг Пенсійного фонду. Там він може побачити електронний листок непрацездатності підлеглого. Пацієнт сам може бачити свій медичний випадок в порталі «Дія» і може на сайті Пенсійного фонду «Електронні послуги». У нього також є кабінет «Мої листки непрацездатності».
І якщо він хоче бачити не тільки медичні висновки, а електронний листок, сформований чи ні, то він повинен в пенсійному фонді своєму, за місцем, де він спостерігається, оформити електронний ключ. Він називається підпис або ключ. І за допомогою цього ключа він буде входити в свій кабінет. За словами Тамари Лисенко, загалом з липня до сьогодні у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 видали 2400 електронних медичних висновків. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.